Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Артистка Світлана Білоножко розкрила деталі життя свого покійного чоловіка Віталія під час інтерв'ю з Дмитром Гордоном. Під час бесіди вона відтворила спогади про молодість Віталія Білоножка і його боротьбу за увагу дівчат. Світлана поділилася історією, коли її чоловіка одного разу втягнуло в сутичку з Віктором Ющенком. Важливо відзначити, що тоді ще Віталій не був визнаним народним артистом України, а Ющенко президентом. Білоножко наголосила, що її чоловік спілкувався з дівчатами, які раніше мали стосунки з Ющенком, і це іноді призводило до конфліктів між ними. Він мені це розповідав, казав найцікавіше, що всі його дівчата переходили до мене. Подивись, він роздягався, а в нього там ножові поранення, там, там, там бійки були не на жарт, зізналася. Світлана, вона додала, що Віталій завжди подобався дівчатам, і навіть розповідав їй, що в таких бійках завжди виходив переможцем. Тому дівчата й обирали його. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Пізніше Віталій Білоножко і Віктор Ющенко помирилися. Більше того, екс президент України навіть завітав на день народження Віталія. Його всі любили. Пам'ятаю, коли 65 років його святкували. Всі президенти прийшли, настільки це приємно було. Ось просто їм хотілося до його тепла доторкнутися, відчути цю ауру доброзичливості, людяності додала артистка. Нагадаємо, 9 січня стало відомо про смерть Віталія Білоножка. Його життя обірвав. В лікарні на 71-му році життя. У нього зупинилося серце. Трагічну звістку повідомили на сторінці Буринської міської ради у Фейсбук. Віталій Білоножко завжди був бажаним гостем на Буринщині. Його виступи на концертних сценах ставали справжнім святом для земляків. Збирали сотні й тисячі поціновувачів. До самого серця пронизували слова пісень, які мчали срібними струнами душі співака: як молитва, як заповіт, як повчання, як спогад про дитинство. Його харизма щирі. І відкритість, які мене мов обіймав Оксаметовим баритоном навіки будуть звучати в наших серцях, йдеться в заяві міськради. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.